Фашиста поймали! Ну, я журналист! Фільм «Донбас» складається з 13 епізодів, які пов'язані один з одним. Події відбуваються на сході України, на території підконтрольній сепаратистам. Режисер стрічки Сергій Возниця розповів, що за основу сценарію взяв реальні історії, про які дізнався, переглядаючи аматорські відео, зняті на телефон очевидцями подій. Это, значит, разные истории. Что-то я услышал от кого-то, кто был там в этой ситуации. Что-то я увидел вот на YouTube и так далее. Но я их объединил, просто я нашел линию, как это связать. И дальше человек проявляет себя так, как это написано, прописано у него внутри. Вот если нету морального закона, он тогда превращается вот в то, что он превращается, что вы можете увидеть. Если есть этот моральный закон, то, значит, ведет он себя иначе. Зйомки фільму проходили на околицях Кривого Рогу в Тернівському районі Дніпропетровської області. Режисер ледь встиг завершити їх до відкриття Каннського кінофестивалю. У фільмі задіяні як професійні актори, так і аматори. Заслужена артистка України Олена Хижна зізнається, що робота на знімальному майданчику фільму «Донбас» була цікавою та незвичною. В даному випадку я була просто удивлена новим опитом, який от преподнес Сергій Лазніца. Потому что он репетировал перед тем, как мы снимали. Это был впервые опыт вот, в моей, так сказать, киношной истории. И мне это очень напомнило голливудскую школу съемок. На Каннському кінофестивалі «Донбас» був відібраний для показу в програмі «Особливий погляд». В результаті Сергія Лозницю відзначили нагородою за кращу режисерську роботу. У коментарях журі зазначили, що у фільмі Лозниці є пронизливий погляд війни на його батьківщині в Україні. 17 жовтня у Києві відбувся допрем'єрний показ стрічки «Донбас». Серед глядачів – політики, актори, режисери, письменники та багато інших. Після перегляду реакція на фільм лише позитивна. Я не представляю, насколько сложно соединять ну, в этих новеллах так много жанров и сделать из этого такую симфонию чувств, смыслов. Вот, наверное, это под силу только Лазницы. Настолько вот узнаваемые характеры, настолько узнаваемые персонажи, настолько узнаваемые ситуации. Это не о ком-то, это не западный боевик, это не какая-то французская комедия. Это про нас. Это вот реально узнаешь во многом себя. Возможно, кому-то это будет тяжело смотреть, но я советую его смотреть абсолютно каждому. «Донбас» створювався у спільному виробництві з Україною, Німеччиною, Нідерландами, Францією та Румунією. Бюджет стрічки склав близько 70 мільйонів гривень або ж 2,5 мільйони доларів. Кіноакадемія США внесла фільм «Донбас» до списку претендентів на отримання «Оскара». Стрічка Сергія Лозниці пройшла кваліфікацію на участь у номінації «Кращий фільм на іноземній мові». В цьому році на «Оскар» також претендують 87 країн. Номінантів оголосять 22 січня 2019 року, а нагородження відбудеться 23 лютого у Лос-Анджелесі. Володимир Гросов, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.